Андріївський узвіз у столиці може залишитися без сувенірів. У Київблагоустрої вирішили демонтувати ядки спочатку на площі біля Андріївської церкви, а потім і по всьому узвозу. Демонтаж запланований на 1 березня. Утім, торговці не згодні залишати хлібні місця і погрожують акцією протесту. В ситуації розбиралася Ольга Клюєва. Ніхто не збирається переходити. Продавці не стримують емоції. Більшість з них торгує на узвозі понад чверть століття. Кажуть, рішення перенести сувенірні намети з пожвавленої площі перед Андріївською церквою на так звану алею художників повністю знищить їхній бізнес. Працює тут десь 100 чоловік. Всі вони приватні підприємці, всі платять налоги. Ті нових структур у нас тут нема. Вони залишаться без роботи. Вишиванки, намиста, прикраси з тризубами, петриківський розпис та опишнянський посуд. Торгівці присягаються, тут жодного ширвжитку чи старих речей. Лише українське виробництво та ручна робота. Нічого китайського тут абсолютно немає. Яка барахолка? Тобто вещей старих немає? Яка таких вещей? Традиційна українська розпис. Усі ці принади України туристи просто не побачать. Сувенірні намети переносять подалі від туристичних маршрутів. З якої там умови роботи, розкажіть мені. Тобто ви розумієте, що там людей не буде? Не буде, ніхто туди не пойде. Хто? Далі життя нам, як то кажуть, економічного не буде. На руках у продавців пакети з документами. Тут і квитанції на сплачені податки, і затверджені мерією пропозиції з естетичного облаштування торгівельних місць. І навіть договори на оренду землі на узвозі. Ми продовжуємо платити оренду землі на добровольній основі. Кожен місяць порядка 12 тисяч гривень ми перечисляємо в бюджет. Активісти налаштовані рішуче. Кажуть, якщо столична влада не дослухається аргументів, самі фізично не допустять демонтажу своїх наметів. Прийде техніка, будемо на техніку пригати. Що ж робити? У Київблагоустрої рішення зачистити Андріївський узвіз пояснюють скаргами з сусідньої школи. Начебто батьківський комітет виступив категорично проти барахолки під стінами навчального закладу. До того ж, самі сувенірні намети не відповідають естетичним вимогам. Оці там конструкції, які є в них там палатки, вони тим більше, ви бачите, в них там немає ні естетичного вигляду, що вони заважають. Ми зараз ведемо діалог і намагаємося це все вирішити в діалозі. Якщо вони вже не перемістяться, тоді вже, звичайно, що Київська міська державна адміністрація повинна вживати заходів. Отже, 1 березня Андріївський узвіз має бути звільнений від сувенірів. Утім, продавці вкрай рішучі і готові до всього. Обіцяють прикрити рух і не пустити демонтажну техніку на узвіз. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер».